Ну, далі до важливих політичних новин. Лукашенко і Путін за кілька днів підпишуть план інтеграції Росії і Білорусі. Пакет дорожніх карт по інтеграції планується схвалити на зустрічі Олександра Лукашенка і президента Російської Федерації Володимира Путіна у Москві 9 вересня. Про це повідомляє російський Інтерфакс. Цитата: 9 вересня в Москві зустрічаються Путін і Лукашенко. Союзний уряд засідання буде, де будуть підписані усі дорожні карти і загальна карта поглиблення інтеграції. Далі на цю тему будемо спілкуватися з Артемом Рудомьоткіним, політологом. Пане Артеме, я вас вітаю. Добрий день. Дуже вам дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Ось про цю дорожню карту. Чи свідчить це про те, що Білорусь і Росія все більше і більше ось вони об'єднуються раз одна з одною? І все це може дійти до певного союзу, я навіть не знаю, як він буде називатися. К определенному союзу воно і так или иначе приведет, потому что де-факто этот союз уже существует. Де юре, да, не каждый в течение там последних нескольких лет, начиная там с 90-х, конца 90-х, была прописана программа по интеграции, да, там по созданию своеобразного союзного государства, совместного, и были принимались ряд дорожных карт. И так вот каждый год принималось по одной карте, но, что самое интересное, содержание этих дорожных карт, оно, в принципе, не раскрывалось, и жители Беларуси из-за этого устраивали акции протеста, потому что они не понимают, за какие дорожные карты голосуют. И на данный момент вот будет голосоваться, они будут подписывать, вернее, будут подписывать одну из последних дорожных карт, и даже вот те же самые представители России говорят о том, что они наконец-то это сделают и надеются, что там 7-9 сентября, там называют эти даты, что в конечном итоге они продавят подписание этого последней дорожной карты. Пане Артеме, залишайтеся з нами. До нашого ефіру ще долучається Сергій Годний, кандидат політичних наук. Пане Сергію, я вас вітаю. Дякую, що приєдналися. Зговоримо про цю майбутню зустріч між Лукашенко і Путіним. Скажіть, будь ласка, чи є імовірність того, що з часом може відбутися взагалі злиття двох країн – Росії і Білорусі? Інтеграції він доволі складний, тривалий. І, по великому рахунку, інтеграція може бути як глибока, так, знаєте, так і поверхнева. Поверхнева – це щось на зразок колишнього СНД, пам'ятаєте? Був такий проєкт. Зараз Росія і Білорусь пішли по шляху, скоріш за все, злиття двох держав, створення союзної держави, єдиної. Цей шлях, мені здається, ну, просто продиктований часом для Білорусі, яка до останнього намагалася використовувати можливість ведення багатовекторної політики. Останні події, пов'язані з подіями в Білорусі, саме з цими народними виступами, котрі підігрівалися зовнішніми, скажімо, державами зовні, ці виступи підштовхнули пана Лукашенка до ще ближчої інтеграції. Що я хочу сказати? Я хочу сказати, що від того, що відбувалося в Білорусі, від того, що фінансувалося з-за кордону, по великому рахунку, як ви вже можете зрозуміти, виграла геополітично, виграла Російська Федерація. Я думаю, що це буде підтримано білоруським народом, тому що рівень підтримки інтеграції з Російською Федерацією в Білорусі високий. Лукашенко просто не має зараз іншого шляху, яким чином зберегти суверенітет власної держави, тільки йдучи шляхом ось цього підписання різних домовленостей. А ось тут цікаво дуже, тут вже питання до Артема Рудомьоткіна. Сергій Годний зазначає, що більшість населення Білорусі все ж таки схвалює інтеграцію з Російською Федерацією. А що гадаєте ви? Ну, я думаю, как и в любой, да, там, стране существуют как сторонники, так и противники этой интеграции, которые являются
відбувається абсолютно різними збирателями політичних сил. І я не исключаю того, що да, дійсно в Білорусі є велике кількість людей, які привітують цю інтеграцію, тому що інформаційна машина, да, пропаганда работает в каждой из этих государств и очень активно доносит и пытается вложить в ума людей необходимую им информацию. Но есть и другие, которые выступают против такой интеграции, как правильно было сказано, да, они могут быть как более глубокая, так и поверхностная такая. Я так предполагаю, что выступают в основном именно как раз против углубления интеграции, когда Беларусь потеряет, по сути, свою такую, де-факто потеряет свою самостоятельность. Де-юре она будет там вроде как принимать законы, действовать самостоятельно, но де-факто она будет теперь полностью опираться и оглядываться на позицию интересов Российской Федерации. Ось, пане Сергію, як ви гадаєте, якщо відбудеться ось це злиття між Білорусією і Росією, чи дійсно тут велику роль зіграла ось ця пропаганда, про яку зараз зазначив політолог Артем Рудомьоткін? Зіграла інформаційна кампанія певну роль, але набагато більшу роль зіграла доля України, яку білорусі можуть бачити на власні очі, можуть бачити, що відбувається в нашій державі, котра взяла шлях на так звану євроінтеграцію. Знаєте, коли фактично від державного суверенітету України не залишилось майже нічого, економічні інтереси України, з ними ніхто не рахується по великому рахунку. На даному етапі ми бачимо економічні показники в державі. Україна перетворилася для Білорусі, вони можуть це наочно бачити, перетворилася на таку зону, знаєте, сировинного придатку для Європейського Союзу. Все більша кількість товарів, навіть продуктів харчування у нас європейські. Натомість в Білорусі зовсім інша ситуація. Економічні показники зовсім інші. Навіть не буду, як то кажуть, згадувати, хоча пан Милованов, так, колишній міністр економіки в Україні, говорив, що до Білорусі нам 50 років. Це яскравий показник того. У нас були набагато кращі економічні показники, перспективи, але ось ця проти, я вважаю, моя точка зору, оціночне судження, протизаконна, тому що не стосувалася інтересів всього українського народу євроінтеграція, призвела до того, що ми з кожним днем, з кожним роком втрачаємо все більше залишків економічної перспективи розвитку, перетворюємося на державу, перепрошую, третього світу. Тому навіщо економічна машина? Можна просто білорусам показати, що відбувається в Україні. Показати українських підприємців, котрі приїздять в Білорусь купувати картоплю. Показати українців, котрі, знаєте, хочуть отримати продукти харчування білоруські. Ось це все є наочна. А тепер скажіть мені, будь ласка, чи це пропаганда, чи це в дійсності правда? Ну, ось тут дуже цікаво. Пан Артем, ось щойно пан Годний зазначив, що Білорусь за багатьма показниками перевершує Україну. Чи погоджуєтеся ви з такою тезою? Ну, действительно, должен частично признать, что по некоторым показателям, да, ситуация в Беларуси немного лучше, но хочется, знаете, все-таки, как говорится, мухи отдельно, котлеты отдельно. А то, что происходит у нас, это является не результатом того, что Украина выбрала такой путь развития, да, европейскую интеграцию. Это, наверное, еще и зависит от того, что происходило с Украиной на протяжении последних 30 лет, когда каждое новое правительство, которое приходило, оно кардинально меняло вектор развития. И вот буквально, наверное, это первый раз, когда пришел новый президент, в данном случае я сейчас говорю о Зеленском, да, и он не поменял кардинально вектор развития, а продолжил двигаться в векторе европейской интеграции. И я думаю, что вот как раз из-за того, что у нас каждые выборы знаменовались изменением Конституции, изменением внешнеполитического вектора движения, оно как раз и происходило из то, что у нас ухудшались экономические и социальные и различные показатели практически по всем направлениям.
Дякую, пане Артеме. Я вас почув. Спасибі, що долучилися до нашого ефіру. Артем Рудомьонкін, політолог, був з нами відеозв'язком. З Сергієм Годним ще не прощаємося. Ось хочеться з вами дуже коротко обговорити ще одну важливу тему. Сьогодні, як ви знаєте, відбудеться зустріч президентів України та Сполучених Штатів. Безумовно, всіх нас цікавить питання, чого ж чекати від цього візиту, з чим приїде додому Володимир Зеленський. Якщо можна, дуже-дуже коротко, немає часу. Пане Сергію, ваша думка. Прес-служба президента вже визначила цю поїздку як неперевершену, максимально результативну і таке інше. Але якщо, знаєте, без жартів, без цієї пропаганди Офісу президента відверто говорити, то буде складна поїздка. Вона однозначно буде наповнена такою, знаєте, зовнішньою інформаційною мішурою, яка не має жодного відношення до подальшого економічного розвитку. Буде, вже ми знаємо, підписано кілька домовленостей, зокрема по напрямку розвитку енергетичної галузі. Точніше, не розвитку, а повної здачі «Енергоатому» під патронат американських наших партнерів. Зокрема, ось це будівництво реакторів за 30 мільярдів доларів, яких в нас, зрештою, немає. Також буде підписано ряд домовленостей з приводу військової співпраці. Це теж буде стосуватися купівлі українцями зброї у американців. Зустріч сама з президентом відбудеться ближче до 9-ї години за Києвом, тобто пізно. Але ви можете зрозуміти, що ця зустріч відбувається на фоні доволі такої, знаєте, складного становища з Володимира Зеленського на геополітичному рівні. Що я маю на увазі? Буквально в переддень візиту Володимира Зеленського президенту Байдену був направлений лист організації Freedom House, відома правозахисна організація, котра наголосила на тому, що Байден буде зустрічатися з людиною, котра тисне на свободу слова в Україні. Зокрема, стосується закриття телевізійних каналів 112, NewsOne, ZIK, закриття страни UA, закриття Sharia.net і багатьох інших засобів масової інформації, переслідування опозиції. Фактично, Зеленський загнав себе в глухий кут. Я тут міг би провести паралель з зустрічю, наприклад, Лукашенка з Путіним, котрий просто зобов'язаний підписувати домовленість про злиття, але Лукашенко буде зберігати національні інтереси і намагатися, знаєте, якимось чином їх захистити. Навіть підпис буде відбуватися цієї домовленості в Білорусі. Ми ж поїхали до президента Байдена в якості васалів, до свого сюзерена, для того, аби вислухати від нього домашні завдання. Що нам скажуть американці? По великому рахунку, спричинило ось такі наслідки того, що Зеленський не має шляхів до відступу, те, що він сам розгорнув, переслідування опозиції, лідера опозиції пана Медведчука, ну і закриття тиск на свободу слова. Як президент Байден буде на це реагувати, поки що невідомо, але зрозуміло, що пройти осторонь цього питання він не зможе. Тому, я думаю, Зеленський отримає на горіхи і під цим фоном перепрошує, аби не хотілося, щоб він здав залишки українського суверенітету. Зокрема, це стосується Укрзалізниці, Ощадбанку, Приватбанку, Енергоатому і багатьох інших стратегічних напрямків. Я думаю, що те, що буде видавати Офіс президента за перемогу, по великому рахунку, з перемогою ніяких нічого спільного мати не буде. На превеликий жаль. Дякую, пане Сергію. Я вас почув. Спасибі, що долучилися до нашого ефіру. Сергій Годний, кандидат політичних наук, був з нами відеозв'язком. Говорили про майбутню зустріч Лукашенка і Путіна.